фронтовий драйв. Романівка, Ірпінь, потім був вдома, тепер сюди. У нас тут на позиції, сидів в окопі, які зробили собі місце, щоб сидіти, картон поставив. І захотів курити, я вниз в цей в окоп, хотів піти по сигарети, тільки я відійшов, не знаю, метра два, і там стрілив. І 100 секунд діло було. І от така ось дурочка прилетіла, гаряча, ще на картонці, там, де я сидів, диміло. Ну я присів, примірився, там був такий стол, що навіть ділася від нього, то просто би в голову лечили. Там, де, ну, так Бог керує, то би навіть не зреагував, бо то дуже швидко було. Але так було, що він послав мене сюди по сигарети. Ну таке, різні такі, я знаю. Постійно стріляю, до того вже прибив. Вже часто вони реагуються на ті вибухи, постріли. Бо тут зібралися такі побратими однодумці, що дійсно то еліта не тільки України, а еліта Європи зібралася, щоб того московського монстра нарешті завалити. І дай Боже, воно так станеться. До бою готові. «29-51». Ми виконуємо вогневі завдання на південному напрямку. За допомогою М3-7 уражали цілі артилерійську батарею, скупчення ОВТ, цілі подавлені та знищені. Роботою гармати задоволені, точність набагато краща, ніж у наших радянських зразків. Для трибуналу. Тут їздили і не хочеться, понятно, що їх потрібно наказувати. Ну, то все вспоминати, це все піднімати, і знову тяжко. Коли себе тут проводили? Соковижималка. Малому будемо сок давити. У нас були і соковижималки, і м'ясорубки, все позабирали. Рашисти, яких можна так назвати. З будинку все винесли, нічого не залишили. Навіть дитячий одяг все позабирали. Считай, в кожному будинку повинесли. Де? Ні, кицю ніхто не забере, ні. Це твій киця. Ангели добра. Ми вже втретє в Україні. За дві доби ми зібрали необхідні кошти для купівлі гуманітарної допомоги та доставили її за кордону в Україну. За декілька тижнів ми повернулися вже трьома автівками з волонтерською допомогою і залишаємося в Україні до перемоги над російським окупантом. Харків. So somewhere in between Bakhmut and Siversk, we went to Mykolaiv. Харків, Бахмут, Сіверськ, Миколаїв, Запоріжжя, Баштанка, Одеса та інші менші міста у прифронтовій зоні. Перш за все, вражає мотивація українців до захисту своєї землі. Я очікував побачити людей, які переповнені ненавистю та злобою. Та на мій подив, більшість людей на позитиві. Я вірю у вашу перемогу, і Україна буде цілісною знову. І Донбас, і Крим, і інші окуповані поки території.